Чума ХХ століття щороку знаходить нові жертви. Протягом 3 десятиліть свого існування вірус імунодефіциту людини вразив близько 100 мільйонів чоловік. СНІД займає 4-те місце в світі серед причин смерті. Станом на 1.11 поточного року в Україні офіційно зареєстровано 219 919 випадків ВІЛ-інфекції серед наших співвітчизників. В тому числі 54 711 осіб захворіли на СНІД і 27 830 померли від захворювань, зумовлених СНІДом. З початку епідемії ВІЛ-інфікованих осіб на Вінниччині виявлено близько 3,5 тисяч, майже в половини з яких діагноз – СНІД. Померло 689 ВІЛ-інфікованих громадян, в тому числі від СНІДу 605 осіб. В нашому регіоні вже отримає пожиттєву антиретровірусну терапію 700 осіб. Тобто, якщо на диспансерному обліку більше 1900 знаходиться осіб, то 700 осіб – це досить потужний відсоток. Фахівці констатують, з кожним роком хвороба не лише змінює місце проживання із міста на сільську місцевість, а й все більше вражає дорослих людей. Ми виявили вперше в нашому регіоні людину, якій вже більше 67 років, тобто, але яка інфікувалась колись, тобто 10-12 років тому назад, саме статевим шляхом. Вже майже чверть століття, 1 грудня, людство відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Та навіть попри смертельні наслідки хвороби та пропаганду безпечного способу життя, коли разом з усім світом протистояти СНІДу, знають не всі. Я не знаю, я не того віку, дівчатки. По-моєму, 1 або 2 грудня. Не знаю. Я не знаю. Ну, листопаду. До дня боротьби зі СНІДом у Вінниці традиційно проходять тематичні заходи та акції. Щороку у центрі міста вінничани мають змогу безкоштовно перевірити себе на наявність в крові ВІЛ-інфекції. Цьогоріч послугою скористалися близько сотні осіб, одна з яких виявилася хворою. ВІЛ-інфекція СНІД може стосуватися абсолютно кожної людини. Кожна людина особисто для себе може попередити ВІЛ-інфікування, але тільки в зв'язку з одним єдиним. Небезпечна сексуальна поведінка, шлюбні стосунки і, якщо позашлюбні стосунки, завжди використання засобів захисту. Профілактику ВІЛ-СНІДу медики проводять не лише на базі медичних закладів, а й у місцях позбавлення волі. Так, протягом року в області пройшли обстеження близько 2 тисяч ув'язнених, 10% з яких виявилися ВІЛ-позитивними. Аби зменшити темпи захворювання серед населення, уряд розробив відповідну програму. Згідно неї, медики здійснюють догляд, підтримку, лікування хворих та організовують ряд заходів, спрямованих на попередження інфікування. Програма мала б завершитися у 2013-му, проте чиновники вирішили її продовжити. І вже нині працюють над наступною, аби спільними зусиллями чуму ХХ століття залишити в минулому. Юлія Бурнацева, Вадим Демець. Новини телеканал «Смарт».